Заїхали ще до одних наших козаків. Трошки передаємо волонтерки, подушки, необхідні матраси для наших хлопців. Зателефонували нам, поламались наші бійці тут неподалік, де ми знаходимося. Зараз поїдемо, купимо запчастини і відвеземо їм, щоб поремонтувати автомобіль. Вернися назад, братан. Бачите, що ми робимо в місті. Так, так. Знаєш, що це? Шкіпер не понавати. Тут дійсно чуть мерзне. Так, куди? Так, тому що їдемо багато плюс. Так, готово купила. Так, Сержан, Юрій, Денис. Вікторович. Це не мішки. Тримай, друже. Дякую. Ну так. Що треба сказати? Дякую. Дуже український народ. Дорога, спасибо, Колег Васильович. Я. Приємні моменти, волонтери привезли медалі. Вручаємо прямо так, на службі, хлопці на постах. Я солдат. Старший солдат звізда Богдан Васильович. Зараз де? Деякі хлопці. Наряді щас, зараз покличуть. Хорошо. Перевезли, Максим Вікторович. Бажаю здоров'я. Держи птицу АТО, блядь. Держи птицу АТО, да. Тримай, друг. Спасибо. Жук, хорошо приїму. Так, Костюк Андрій Олегович. Скромно якось так. Це як немає. Я понял. Богдан і шкіпер остався. Шкіпер поїхав за мною. От шкіпер вони везе. Тож, друзі, закінчуємо наш репортаж. Слідкуйте за нашими репортажами, дивіться наші відео з зони бойових дій. Дивіться, як служать наші хлопці. Для цього і ми працюємо, щоб вам показати. Ви бачите, волонтери все ж таки до цього часу допомагають нашій армії, нашим бійцям. Крім волонтерської допомоги, розвозять також і нагороди. До нових зустрічей!